Стільки емоцій та надій, а результат поки мізерний. І все це про електронні петиції. Автор петиції про підігрів тротуарів Іван Саюк вкрай незадоволений відповіддю чиновника на свою ініціативу. Нам пропонують якісь методи печерної людини, коли радник міського голови виходить, махає лопатою і закликає, що люди так само повинні робити. Вибачте, якщо ви сьогодні відійдете на декілька метрів від міської ради, що ви бачите? Обледеніння тротуарів. Дмитро Ткачук, заступник міського голови з питань транспорту, до свого призначення нещадно критикував владу за те, що на більшість звернень громадян чиновники надсилають відписки. Сьогодні його відповіді на електронні петиції мало чим відрізняються від тих листів щастя. Що це? Старі методи роботи чи нові підходи? Зараз запитаємо. Я про це казав з самого початку, коли цей механізм почав впроваджуватися, що це є повний абсурд, що сформулюється петиція, а потім на неї дається звичайна відповідь в порядку закону про звернення громадян. Ще різниця в тому, що ця відповідь є публічною і вішується на сайті. Іван не погоджується та вбачає проблему в самих чиновниках. Не механізм петиції є недосконалим, а якраз ті чиновники, що зараз знаходяться тут на місці, є не зовсім компетентними. Такої ж думки дотримується і депутатка Ірина Ярмоленко, яка вважає, що теперішня влада має достатньо повноважень, аби дієво реагувати на петиції. Але ж насправді це компетенція міської ради приймати зовнішній вигляд наших вулиць, про те, які вони виглядають, чому цих конструкцій жахливих немає у Львові, у Вінниці, в інших, у Луцьку, зрештою. Тому що там є брендбук. І в нас є також брендбук, і лише його треба втілити. Насправді діюча система дозволяє приймати конкретні рішення з питань, піднятих в петиціях. Він в термін 10 днів має вивчити петицію, якщо треба підготувати проєкт відповідного рішення, або ж надати відповідь, зібрати якусь комісію чи будь-які інші дії і надати відповідь заявнику. Кожен активіст, журналіст та чиновник має свій варіант, як потрібно змінити цю систему. Я насправді маю проєкт рішення, я свій час готував його на розсуд міської ради про затвердження положень про місцеві ініціативи. І тоді ініційована місцева ініціатива з того самого питання має бути пропрацьована в проєкт рішення і винесена сьогодні на розгляд сесії. Результату такого виду інституту поки що не видно, але закладати демократичні традиції сьогодні надважливо. Це пульс громади, оці петиції. Тому те, що вони мають рекомендаційний характер, і, до речі, так само, як і громадські слухання, вони ж мають рекомендаційний характер. Результат приносить не лише форма, а й зміст того, що пишуть у петиціях. Дмитро Клименко, Леонід Предаченко, телеканал СК1.